24 грудня Верховна Рада продовжила роботу щодо ухвалення державного бюджету на 2016 рік. Саме прийняття нового кошторису країни і поправок до податкового кодексу спонукали аграріїв з усіх регіонів знову прийти під стіни парламенту. Уряд не йде нам ні на які компроміси, ні на які поступки. Він вперся і хоче за рахунок села, за рахунок аграрного сектора протягнути бюджет, знищивши таким чином з тими змінами, які він вносить, знищивши село. Сьогоднішня акція протесту уже четверта, однак вимоги протестувальників залишаються незмінними – запобігти скасуванню податкових пільг в агросекторі. Якщо ж аграріїв не почують, вже з нового року може відбутися різке подорожчання м'ясної та молочної продукції українського виробництва. Це, мабуть, буде однією межею, за якою потрібно буде приймати такі кардинальні рішення – або знищення сільськогосподарського виробництва, або знищення тваринництва у нас в Україні, або кардинальне підняття цін на сільськогосподарську продукцію, яка сьогодні і так вже не конкурує ні по яким стандартам з європейськими брендами. Просто доступно, щоб люди зрозуміли, це просто на 20% подорожчає і хліб, і молоко. Єдина область України, яка дає плюс по тваринництві – це Хмельницька. Є великі підприємства, які по 5 тисяч зараз закупили нетелі. Зараз стоїть питання, чи гроші вкладати, чи не вкладати, чи буде майбутнє за цим, чи не буде. Ви дивіться, ще одне, крім того, що вони перевели на загальну систему оподаткування, ми за кожен квадратний метр будемо платити великі податки за тваринницькі ферми, за складські приміщення, за токи, за все, що зв'язано з виробництвом. Якщо 17 грудня протестувальники прийшли до Верховної Ради з коров'ячими головами на палях, то сьогодні принесли свиню у труні. Так вони продемонстрували майбутнє сільськогосподарської галузі після скасування спецрежиму оподаткування. Тож протистояти податковим змінам аграрії планують до кінця. Ми не підемо звідти, доки вони не підуть на якесь хоч розуміння аграрного сектору. Будемо стояти і добиватися того, щоб аграрний сектор не знищували. Щоб завтра було молоко, щоб завтра був хліб, щоб завтра не було голоду в Україні.